oczyma kultury. За задумом сталінської влади у 30-х роках стиль бойчукізму в українському мистецтві, як і всі модерністичні стилі, мав бути викорененим і уничтоженим. У 37-му НКВД-сти розстріляли Михайла Бойчука і його провідних учнів Василя Седлера, Івана Подалку, дружину Бойчука Софію Налепінську, Василя Касперовича. А інших бойчукістів переслідуваннями змусили перейти на стиль соцреалізму. Але й того не було їм досить. Убивши митців, влада взялася за масове руйнування їхніх творів. Радянські службовці знищили величні фрески бойчукістів і більшість картин. Приміром, у 38-му знищили декілька тисяч картин знаменитого Василя Седлера. А ілюстрованого ним Кобзаря під строгою забороною вилучили з обігу. Таке нищення мистецьких шедеврів продовжувалося і після війни. В самій лише колекції Національного музею у Львові 52-го року знищили понад 1000 безцінних картин та скульптур Михайла Бойчука, Олександра Архипенка і багатьох інших. Збереглися лише окремі експонати, заховані від людей на складах і в музейних фондах. В таких обставинах покоління української інтелігенції, згодом назване шістдесятниками, виростало упродовж 40-х і 50-х років в антикультурній атмосфері. Вчилося засад естетики із нескінченних Ленінів і Сталінів, мальованих у нужденно-одноманітному стилі. Навчалося поезії із пафосних од, які наборами штампових фраз оспівували вождів або черговий з'їзд комуністичної партії. І хоча для щирої і вдумливої, творчої людини очевидним мусив бути фальш соцреалістичної псевдокультури, та все-таки для неї не існувало в СССР жодної альтернативи. Не було реальних взірців для наслідування, доступу до джерел знання. Щойно у час Хрущовської відлиги початку 60-х окремими творами і малими шматками інформації почала проникати до людей спадщина розстріляного відродження 20-х років та інших заборонених явищ культури. І це мало величезне значення для формування творчих особистостей шістдесятників. Для більшості з них шлях пошуку власного «я» був невіддільним від пошуків національної традиції. Приміром, так було для учасників створеного у Києві 60-го року клубу творчої молоді, який очолив студент-режисер Лесь Танюк, а до якого приєдналися молоді поети Іван Драч, Василь Симоненко, Микола Вінрановський, інтелектуали Іван Дзюба та особливо впливовий Іван Світличний. Були митці Віктор Зарецький, Галина Зубченко, Алла Горська, Галина Севрук, які ставили собі за завдання пізнати і відродити перервані традиції українського мистецтва. І для цієї групи митців не випадково особливе значення посіла заборонена спадщина бойчукістів. Адже бойчукізм також був шуканням себе і своєї творчої манери у контексті модерного мистецтва, але й з неодмінною закоріненістю в національній історії і народних традиціях. На мою думку, добрим зразком мистецтва шістдесятників у загальному, а його зв'язку з бойчукізмом, зокрема, може служити творчість Галини Севрук. Дарма, що ця мисткиня не найвідоміша із шістдесятників. Як демонструє недавно виданий Смолоскипом альбом із текстом Богдана Мецюги, багатогранна творчість Севрук – малярство, графіка, кераміка, монументальні композиції і пластика малих форм – поєднує у собі характерні риси пошуків і досягнень митців того покоління. З одного боку, це особисті, іноді випадкові і еклектичні пошуки своєї творчої мови, які черпали зразки з різних напрямів. А з другого, це могутній вплив народного мистецтва і тем з української історії. Адже мистецтво того покоління, окрім естетичного виміру, мало принципово просвітницьку і моральну мету. У брехні тоталітарного суспільства воно мало викликати в людей на зразок самовідкриття самого митця акт пробудження особистого і національного «я». В цьому була сила цього мистецтва.
але в цьому і правда була його самообмеженість. Вельми цікава, між іншими, дорога Галини Севрук до рідної української культури та й особливості зв'язку з бойчукізмом. Адже мисткиня народилася в далекому Узбекистані. І хоча батьки її повернулися в Україну, вона сформувалася в російськомовному середовищі. З українською культурою, однак, в'язала її кров старого і славетного українського роду. Її ж прапрадід Іван Григорович Барський був одним з найкращих архітекторів українського барокко, творцем знаменитої церкви в Козельці на Чернігівщині, декількох церков на Подолі в Києві, фонтанну Феліціал тощо. А його брат Василь був відомим мандрівником і філософом, автором описів Близького і Далекого Сходу половини XVIII століття. Спадковість приналежності до рідної культури відгукнулася в Галині у часі мистецьких студій. В клубі творчої молоді вона вивчила українську мову і принципово спілкувалася нею. Навчалася в керамічній майстерні Ніни Федорової, живої ланки з буйчукізмом. Адже Федорова вчилася колись у Межигірському керамічному технікумі, який очолював Василь Седлер, а де працювали Оксана Павленко, Іван Падалка. І як цікаво, для Галини Севрук Межигір'я було водночас місцем родинної традиції. Адже порцелянова фабрика, на основі якої створено технікум бойчукістів, до революції належала родині Григоровичів-Барських. Отак, пошук особистих коренів і корінь національних виявився для мисткині єдиним процесом, а її мистецтво було дорогою віднайдення собою себе. Загалом, переплетення ниток особистих і національних тем властиве творчості Севрук. Її зображення друзів-однодумців – Івана і Надії Світличних, Михайла Брайчевського або ж особливо близької, трагічно загиблої Алли Горської – природно зливаються зі стилізованими за бойчуківською традицією фігурами київських князів і запорозьких козаків, втриманих у властивій для шістдесятників манері, водночас іконній і язичицькій. Але для Галини Севрук за родинною і за бойчуківською традицією особливо близькою була кераміка. Відлунюючи сентименти бойчукістки Оксани Павленко, Севрук називала глину надзвичайно шлахетним матеріалом, який вимагає від автора великої зібраності, навіть аскези. І вона не обмежилася до кераміки малих форм, а в 70-х роках випрацювала техніку керамічних картин, а навіть і величних керамічних панно на зразок композиції «Місто на семи горбах» або циклу «Легенди рослин», в якій у своєрідній синтезі жанрів затерла межу між живописом, скульптурою і ужитковим мистецтвом. Правда, не всі шістдесятники пішли слідами бойчукізму. Деяких, насамперед, мабуть, оригінального Олександра Дубовика, привабив універсалізм українського авангарду. Але це вже тема, яка заслуговує на окрему розмову при іншій нагоді. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на чаровій передачі «Очима культури».